щиро, від душі вітаю усіх нас з новим етапом у житті нашому і нашої держави, наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що завершується, був непростим і нелегким для України і нас, її народу. Революція Гідності, спроби наших недругів і заздрісників позбавити нашу державу здобутої незалежності, на щастя, зрештою, розбудили українців від кількостолітнього сну, згуртували нас, надали нам силу усе перебороти і в майбутньому стати заможною, культурною і суверенною європейською державою. І бажаю, щоб 2015-й приніс нам мир, спокій, справедливість, здоров'я, радість і впевненість в завтрашньому дні. Успіхи вам, мої богодухівці та всі слобожанці, благополуччя і любові до рідного краю, до нашої вітчизни, до своїх рідних і близьких. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Хай береже вас доля, хай допомагає нам Бог побудувати і зберегти для нащадків сильну, незалежну, багату державу. З Новим роком!